Жінки трьох сіл Старосинявської громади – Миколаївки, Пилявий, Олексіївки – збираються в сільському клубі та в'яжуть маскувальні сітки-кікімори для української військової техніки. Анжела Загоруйко каже, військовослужбовці просять таких сіток, бо з таким маскуванням ворогу не видно з повітря танки. Дякую. Це кажуть, що тільки ми… І в Кам'янці ще такі виготовляють. Кікімори плетуть на основі риболовецьких тралів, які своє відслужили. Жінки кажуть, іноді змушені вдягати рукавиці, бо морська сіль роз'їдає шкіру. Це вона морська, не юрику ловлять. Зможе? Кому що, то пальці оближимо. На трал жінки прив'язують мотузки з товстої линви. Купаємо канат і торочимо. Маскувальні сітки жінки передають волонтерам Старосинявської громадської організації «Калина», які їздять на передову. Наставник волонтерок отець Миколай каже, жінки самі зголосилися допомагати армії, бо розуміють, що їхні сітки можуть зберегти життя українським захисникам. Що саме дорожче є в цьому земному житті? Саме дорожче – це є життя. І хлопці сьогодні, яким ще жити, творити, які ще не бачили своїх дітей, віддають життя. За його словами, таких сіток жінки сплели вже близько 40. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.